Ліна Костенко, між іншим. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось відьмою, коброю, ще для когось німою, впертою, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я задихалась лихом, що душа моя в світ виходила, забинтована, білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в кожному сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно увічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Дякую.